Жодного дня без обстрілів. Бойовики на Донбасі продовжують бити по українських позиціях. Сьогодні відкривали вогонь вже 7 разів, переважно із гранатометів і стрілецької зброї. Про ситуацію на околицях окупованої Горлівки Руслан Смещук. Передові армійські позиції під окупованою Горлівкою, попри об'явлене безстрокове перемир'я, переміщатися тут краще під прикриттям окопів, адже на цій ділянці фронту дуже активно працюють ворожі снайпери. Горлівка звідси, як на долоні, будинки можна побачити неозброєним оком, проте краще не висовуватися. За даними розвідки, на позиції бойовиків заїхали професійні снайпери. Днями вони вбили українського бійця. По нашим даним, що зі сторони противника дуже дійствують снайпера, которые очень интенсивно делают очень плохие вещи. И они из-за этого, когда делают прострелы, чтобы мы смотрели и доповедали высшему командованию, я думаю, что ищут нас, чтобы убить. Все-таки война. Якут, например. Ну, просто так бы не был там Якут, да? Дедушка Ленин. То же самое, ну, это такие позывны, которые просто так, ну, не даются, а действительно у нас есть такие данные. За останній тиждень важке озброєння супротивник не застосовував, проте стрілецьку зброю використовують щодня, розповідає Олександр. Хлопець воює з 15-го року і каже, щільність вогню не зменшується. Не действует перемир, идет постоянно стрельба, огонь идет. То есть бывают бессонные ночи и раннее утро начинается у нас. Так что ходить расслабленным приходится очень мало времени, постоянно боевой. Обстановки у нас. Ворожі обстріли вояки не терплять. Коли стає небезпечно, відкривають вогонь у відповідь. Тому цей кулемет ДШК – найголовніша зброя на позиціях, розповідає Олександр. Це наша родимая Дашка, яка дуже сильно виручає в тяжкі, трудні хвилини, коли з тієї сторони дуже інтенсивно йдеться вогонь. Коли починає працювати наша Дашечка, все – зразу становиться тихо. Просто під час запису інтерв'ю чуємо кілька вибухів на горизонті. Військові припускають, бойовики за допомогою вибухівки облаштовують нові укріплення. Кажуть, тут таке відбувається часто. Це може бути, як інженерні роботи проводяться з тієї сторони. В день буває по 2-3 подриву. Тут дуже ґрунт, дуже тяжкий. Тут спочатку йде земля, потім глина. А через... сантиметров 60 уже идет, получается, камень. Кирки иногда до... стираются до нет. Зміцнюють оборону і українські вояки. Позиції тут з'єднані сотнями метрів окопів і бліндажів. Щомиті, коли не стріляють, армійці намагаються закопатися ще глибше. Хочеш жити – копай. Таке правило позиційної війни. Тож щотижня окопів тут стає дедалі більше. Руслан Смещук, Дмитро Курченко та Олег Зубов. Подробиці телеканал «Інтер».